Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Отже, ворог суне на Запоріжжя, але хіба що у своїх мріях. Про реальну картину подій на Запорізькому напрямку, бажання Путіна влаштувати новий український Сталінград, про німецькі леопарди без погодження Німеччини і про старого друга України Бориса Джонсона, який вперше завітав до Києва вже не на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Хроніка подій 333-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Тотальне знищення усього українського і усієї України. Росія не розглядає іншого сценарію, аніж завдати стратегічної військової поразки ЗСУ. Про це в колонці для «Української правди» заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, нині ворог мріє про так званий український Сталінград. Тож тепер російський генштаб хоче знайти найвразливіше місце на фронті, щоб вдарити саме туди. І хоча російські військові пропагандисти вже завчасно почали розганяти нову хвилю дезінформації про буцімто неймовірні успіхи на Запорізькому напрямку, але у дійсності все виявляється не зовсім так. У Генштабі демонструють відео, як ворог втрачає десятками техніку та окупантів під час так званих штурмів, а в силах оборони Таврійського напрямку наголошують, усі спроби проривів були відбиті. Ворог активних масштабних дій не здійснює. Разом з тим мають місце регулярні спроби противника малими групами до 10 осіб здійснювати штурмові дії щодо наших позицій. На окремих напрямках противник дійсно мав певні часткові успіхи, але на даний час всі позиції відновлені і противник відкинутий на попередні свої позиції. А відкинути ворога ще далі до московських боліт дозволить нова важка західна бронетехніка. І це добре усвідомлюють у Москві. Адже і екс-президентозамінник Медведєв і спікер Госдуми Володін вже почали новий сеанс виття за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». Перший заявляє, що тепер Росії буде вкрай складно, а другий грізно починає новий сеанс ядерного залякування світу. Але і Україна, і Захід ці заяви чули вже не раз. А передача Україні німецьких леопардів може відбутися і без погодження з Берліном. Про це заявив польський прем'єр-міністр. Якщо згоди Німеччини на леопарди так і не буде, то ми будуватимемо меншу коаліцію держав, готових поділитися сучасними танками з Україною. Ми не будемо просто спостерігати, як Україна стікає кров'ю. Україна і Європа переможуть у цій війні з Німеччиною або без неї. Від Німеччини зараз залежить, чи хочуть вони приєднатися до місії та спинити російське варварство, чи обирають мовчки спостерігати і увійти в історію як ті, хто був на неправильному боці. Але, ймовірно, цього разу Німеччина залишиться на правильному боці історії. Адже і вона, і увесь західний світ за рік здійснив відчутний тектонічний сув і розуміє потребу допомогти Україні. Тож нині триває лише узгодження між партнерами. Як саме подати суспільству необхідність передачі наступального озброєння для ЗСУ і початок підготовки українських танкістів до роботи з леопардами лише це засвідчує. Про це кажуть в українській розвідці. Леопарди будуть, але публічна подача цього рішення, вона все ще, скажімо, дискутується. По танкам ми не побачили остаточного оголошення публічного рішення, але я думаю, що консенсус вже сформований і, скажімо, загальна позиція щодо необхідності перемоги України, вона вже сформована. А для цього точно потрібні танки і, зокрема, «Леопарди-2». Міжнародну угоду, яка надасть Україні леопарди, як і раніше, підтримуватиме Велика Британія. Про це заявив міністр оборони королівства. Адже його країна першою узгодила передачу власних танків «Челенджер». Але до нас рушають не лише танки, а й важка дипломатична зброя в особі старого друга України Бориса Джонсона. Як і усі попередні рази, без зайвих анонсів, колишній британський прем'єр і чинний член парламенту Великої Британії прибув до Києва, але для початку відвідав область, бачив зруйновану Бородянку та Бучу. Кожен візит в Бучу
Я думаю, що наше місто до цього просто мало хто знав, але зараз важливо освітлювати те, що дійсно відбулося тут. В храмі можна побачити реальні кадри мертвих, закатованих наших людей, і це дійсно важливі такі приїзди. Ми дякуємо, що ніхто не забуває і говорить про Україну. Україну не забудуть і залишатимуться з нею і до моменту перемоги над ворогом, і далі під час відбудови зруйнованих міст. Про це говорив сам Джонсон. Велика Британія буде поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно. Ви переможете і ви виженете всіх росіян зі своєї країни, і ми будемо з вами довго разом. І ми також хочемо допомогти вам відбудуватися після війни. Після Бородянки та Бучі на Банкову. Під час зустрічі Зеленського та Джонсона розмови про вже минулі дискусії у Давосі і майбутній саміт миру, питання членства України у НАТО, плани західної підтримки та поточна ситуація на передовій. І ключовий момент десь наприкінці сухого офіційного повідомлення на сайті президента. Нам потрібно більше зброї, танки, літаки та далекобійні ракети. Олексій Пасак, 5 канал.